Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами. Ми натомість продовжуємо інформувати вас про актуальні події області. 57-річного таксиста, водія легковика «Шевроле Авео» внаслідок ДТП на вулиці Текстильній госпіталізували в обласну лікарню. Медики зафіксували у нього закриту черепно-мозкову травму, струс мозку, забій потилиці і закритий перелом правого зап'ястка. Внаслідок ДТП в лікарні доправили і 61-річну пасажирку. У неї закрита черепно-мозкова травма, струс мозку і закрита травма голови та грудної клітки. Наразі вона перебуває у стаціонарному відділенні лікарні швидкої допомоги. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Зазначу, близько другої ночі у Тернополі на вулиці Текстильній трапилось ДТП за участі трьох автомобілів. Зіткнулись «Мерседес», «Шевроле Авео» і «Мерседес Віто». Про це нам повідомила прес-секретар патрульної поліції області Оксана Смільська. За її словами, водій легковика «Мерседес Віто» з місця аварії втік. Водія і пасажирку «Шевроле Авео» госпіталізували. На місце аварії виїжджали працівники слідчо-оперативної групи. Наразі з'ясовують обставини автопригоди. У Чортківському районі ліквідовують наслідки негоди. Зазначу, 30 червня у селі Угрень злива затопила підвали домівок місцевих жителів, зірвала дах, вимила городи і знесла два містки через потік. Це просто судно посередині, воно просто розлилося, розвисторгло. Ту кладку, платформу забрали, а сюди в ключі. Це вам кладка повинна? Це вже ні, це вже ця кладка. Затопило город. В підвалі 30 відер води з підвалу винесли. Ну, там теж город, другий ще в нас є теж, ну там подивиться, там є ячмінь. Тут бараболя. Понаносило. Пішла гроза. Замило кут хати, нанесло шар 20 сантиметрів ґрунту, пісок, намул. І в зв'язку з тим в ямі з'явилася вода десь до 2 метрів. Затопило яму, зараз покажу. Також затопило подвір'я. От зерно стоїть, а я трохи виніс зерна, що сухе зерно зібрали, з дітьми вчора знесли. Остальне отут мокре зерно стоїть. За словами голови Заводської об'єднаної територіальної громади, до якої входять село Угрень, Людмили Павлінської, ліквідовували наслідки негоди за кошти з місцевого бюджету. Сьогодні спеціальна комісія має підрахувати збитки і людям, майно яких пошкодила вода, виплатять компенсацію. Перший день, коли була негода, знесло частину даху, який ліквідували самостійно. Будемо старатися компенсувати, оскільки в нас є програма така спеціальна для надзвичайних ситуацій, прийнята в селищній раді. От, а наступного дня водою розмило два мости, позатоплювало будинки, ну, підвали, там людей, сараї. Хто тримав пшеницю, от таким чином ця негода трошки нашкодила людям. Ми власними силами, наше комунальне підприємство і староста села Угрень спільно з мешканцями села ліквідовували вчора до 10-ї вечора цю негоду. А з понеділка ми будемо продовжувати, оскільки дуже розмило сильно дороги, і будемо продовжувати робити відводи і рівняти дороги. Першого липня ввечері 15 школярів із 5 тернопільських шкіл і студентка Тернопільського музучилища імені Соломії Крушельницької в актовому залі Церкви Матері Божої Неустанної Помочі зіграли благодійну виставу під назвою «Легенди землі Тернопільської». Зібрані кошти передадуть на лікування 16-річного Сашка Сюрпіти, хворого синдромом Юра. Зазначу, що кошти на лікування Сашка цього року школярі збирають вдруге. У березні 2018 року вони зіграли виставу «Вино із троянд». Я виконую роль мами Терни, тобто мами головної героїні. Зараз в такому піднесеному настрої трошки переживаю, ну, присутнє переживання, але я розумію, що ми все зможемо, ми молодці, і дійсно хочеться зібрати чим побільше людей, щоб зібрати чим побільшу суму для Сашка і допомогти йому. Я навчалася з Сашком в паралельних класах, ми з ним були знайомі. Десь орієнтовно в 5 класі Сашко захворів.
і вже не відвідував школу. Зараз він в Києві на лікуванні. Я дуже сподіваюся, що мої актори і я сама будуть пам'ятати про те, що наше головне завдання – це подарувати людям радість. Від того, що ми самі робимо, ми від цього радіємо. І цю нашу радість повинні відчути глядачі. Люди опускають кошти у скриньку, яку ми спеціально підготували. Після вистави ми заберемо цю скриньку і одразу передамо гроші матері Сашка. Наскільки вона мені розповіла, зараз вони з сином знаходяться на лікуванні. Ми повинні робити операцію і ми сподіваємося, що все буде добре. Красуня. В мене є ім'я взагалі-то. Тернавка. Якась ти не хоче до компліментів, Тернавка. То що тобі потрібно? Мені потрібен глек. О, той, будь ласка. Тримай. Дякую. Скільки? Для тебе? Ні, скільки. Перлася зі своїми грішми. Правду батько каже, що жіноча гордість і дурість – то такі рідні сестри. Сьогодні на Тернопільщині розпочнеться табір «Лисоня». Його організують під час проекту «Курс молодого бандерівця». У програмі таборування гутірки з лідерства, пейнтбол, водні ігри, регбі, смуга перешкод, вечірні ватри і ранкові руханки. Триватиме цей табір до 7 липня, повідомив керівник молодіжного націоналістичного конгресу Микола Мисик. І за добу у Тернополі народилось 14 дітей. В перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилось 10 немовлят, з них 6 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам повідомила заступник директора з дитинства і пологової допомоги Тернопільського пологового будинку Ольга Сидорчук. А у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 4 дітей і усі з них дівчатка. Про це нам розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Такі новини понеділка на ранкову пору. І на сьогодні мій час в ефірі «Файного ранку» вичерпано. Тож, Юрко, я передаю слово тобі. Дякую, Настя. Вдалого завершення ефіру. Знаєш, твоя остання новина стосовно народження дітей. Більше того, за 2 доби, якщо говорити, то в моїх друзів якраз таки, у 2 друзів народилися донька і син. Юрко та Галя, я там вітаю вас з народженням донечки, та Мар'яна з Назаром, я вітаю вас з народженням синочка. Бачиш, просто я знаю, хто ці діти, які народилися, про кого ти розповідаєш, тому це не менш приємно. Та, я дякую тобі, що ти продовжуєш готувати ефіри і чекаю тебе завтра, тому що вранці ранкові новини. Як же ж без них? Файний ранок без новин – це неможливо. Тому тобі вдалого завершення ефіру. А нашим глядачам я бажаю натхненного початку робочого тижня і лише хороших новин.